Відсутність роботи, байдужість влади, маленькі пенсії та нікудишні дороги – це основні проблеми, на які чи не в усіх селах нарікають люди. Щоразу, йдучи на зустріч до народного депутата, селяни вірять, їх почують та допоможуть вирішити те, що наболіло. Упродовж чергового дня у своєму виборчому окрузі народний депутат України Ірина Констанкевич побувала у 3 населених пунктах Любешівського району. В селі Угриничі сільський голова, а віднині староста Людмила Ланевич розповідає, в їхньому селі багато проблем. Дороги треба ремонтувати, в клубі дах перекрити, загородити школу. І ФАП переймається, що без народного депутата їх не вирішить. Це гроші не малі, певно, що для громади не підйомні. Якби були підйомні для району, теж певно, що вже зробив би не мілкий ремонт, а якийсь такий чуть-чуть сучасніший, бо не ямковий. Хотілося б і клуб, щоб був кращий у нас. Це з того, що у вас буде можливість. Ірина Констанкевич каже, з наступного року будуть змінені правила фінансування доріг. Ремонти місцевих автошляхів будуть фінансуватися з так званого дорожнього фонду. На Волинь це 500 мільйонів гривень. Фахівці кажуть, що в принципі це краще, ніж нічого, а якщо ще й лишиться та програма, що кошти будуть йти з митного експерименту, це на Волині є такий митний експеримент, що ті гроші, які заробляє митниця, вони частково скеровуються і на ремонти доріг. Так, з перевиконання. Крім того, селяни переймаються станом дороги Луцьк-Любешів. Кажуть, траса просто розлізлася, і ямковий ремонт там вже просто не допоможе. А отже, їздити там стає все небезпечніше. Щодо ремонту цього автошляху Ірина Констанкевич заручилася підтримкою голови Волинської обласної ради Ігоря Палиці. У селі Березичі зустрічі з народним депутатом проходила в актовому залі місцевого загальноосвітнього закладу. Директор школи, депутат Любешівської ОТГ від Укропу Василь Капець каже, в навчальному закладі велика проблема з енергозбереженням, бо тут стоять старенькі вікна та двері. Дірки у них щоосені заклеюють батьки. Проте це, кажуть, мало допомагає. Тоді, як робили цю школу, це нарізали молодих з посадки вікна, двері, і вони практично ніякої критики вже не підлягають. Ми їх клеїмо, ми їх шпаклюємо, але вони як такого тепла, вони не зберігаються. Коли зима і вітер з цієї сторони дме вікно, сніг задуває, попадає між скло. Це, що тут заклеєно, стиковано, при сильному вітрі воно вилазить. Сніг також лежить повністю тут на підвіконнику. І з часом, коли вітру немає, воно розтає, пливе все звідси на підлогу пливе. Та як можна вирішити? Це залучати кошти із фонду соціально-економічного розвитку. Я їх буду робити. І хоча вікон багато, але поетапно, я думаю, що по кілька ми розпишемо саме на ті класи, де найбільш гостра проблема, а потім на інші. А у Ветлах люди запланували будівництво дитячого садочка. Сільський голова Любов Павлік каже, в їхньому селі зростає народжуваність, тож питання із дитсадком на часі. Просять Ірину Констанкевич допомогти із виготовленням проектно-кошторисної документації на дошкільний заклад. Такі, які готові ходити садочок від 3 до 6 років, так, десь до 250 чоловік. Це вам треба буде отримати перші кошти, це, напевно, десь 1 мільйон гривень, для того, щоб соцеконому, для того, щоб вас потім, маючи цей перший внесок, включили в фонд регіонального розвитку. Люди вірять, Ірина Констанкевич виконає те, що запланувала, і те, що просять вони. Адже результати її роботи вони вже відчувають. Дякуючи Ірині Мирославівні, нам знову було виділено минулого тижня на обласній сесії на лікарню, щоб дожити, чи як там, чи доіснувати до кінця року 100 тисяч. Так щиро. Так, такої довірливої розмови я взагалі ніколи не чула. Ви так переймаєтеся кожною проблемою. Кожної окремої людини, кожної окремої проблеми по громаді. І такі детальні пояснення вперше чую. Я також вам дуже дякую від душі. Я звичайна людина, пересічна, скажімо так. Але мені дуже приємно, що нарешті наш округ обрав собі достойного депутата, який так достойно представляє наші інтереси в Верховній Раді.